Сергій Іванов у зоні АТО служив з 2014-го, пішов добровольцем, через рік підписав контракт. Повернувся опять в свою бригаду, в 93-ю. Недавно перейшов в 54-ту бригаду, протитанковий дивізіон, був командиром, хоча будучи старшим сержантом, був командиром взвода, протитанкового взводу. 17 січня бойова машина, в якій перебував чоловік, підірвалася на невідомому вибуховому пристрої. Сергій та ще один боєць загинули. П'ятеро військових були поранені. Односельці прийшли віддати шану загиблому. Попрощатися із побратимом приїхали і його товариші по службі. Дуже добрий, відзивчивий чоловік. Тобто ніколи не бачила, щоб він був розстроєний. Всюди приходив, улыбався. Навіть якщо якісь у нього були проблеми, знаєте, там, ну, старався це скривати. Ну, звісно, це в нього плохо вийшло, тому що завжди видавали очі. У написанні цієї пісні Сергій брав участь разом з побратимами. Ілона, однокласниця Сергія, згадує, бачилися у рідному селищі місяць тому. Він приїде, він погуляє, він відпочине своєю компанією, але він сказав, я не можу туди не повертатись, там мої хлопці. Старший сержант Сергій Іванов 10 років тому служив на фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Загинув під час проведення антитерористичної операції у Луганській області. Йому було 29 років. Ірина Соляник, Олексій Гнипа, Полтавські телевізійні новини.